Нам не потрібно боятися. Нам треба вірити, що ми переможемо. Я вам всі дуже дякую, що шануєте всіх Героїв Небесної Сотні. Шануйте кожного воїна, кожну людину, кожного близького, коли, який є біля вас. Шкода, що наша держава шанує тих людей, які вже померли, а не шанує тих, хто їх заживо. Ми маємо багато героїв навколо себе. Ми їх просто не помічаємо, а вони є. Багато людей є, які хочуть змінити цю державу. Багато. Ви всі хочете змінити, правда? Тому я вам дуже дякую. Ви її міняєте кожен день тим, що робите добрі справи. Шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись соловіну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись соловіну, але їм вже не було дороги.